Отже, чим закінчиться ця історія? Давайте запитаємо про це в Тараса Загороднього, політичного експерта. Пане Тарасе, я вас вітаю. Як ви вважаєте, чи погодиться Коболєв на зменшення зарплати? Та якою взагалі має бути винагорода керівника такого рівня? Ну, пан Коболєв офіційно заявив, що він взагалі зараз не отримує зарплату і віддає благодійність. Можна тільки вітати це. Я пам'ятаю, Леонід Черновецький теж 1 гривню отримував. В дійсності, звичайно, що зарплата завелика. 2 мільйони гривень на місяць – це приблизно 70 тисяч доларів і приблизно 800 тисяч доларів на рік. Таких зарплат в Європі на державних підприємств просто немає. Реальний їх стеля – приблизно 400-500 тисяч доларів чи євро на рік. Враховуючи те, що ці підприємства ефективні, вони працюють і заробляють прибуток, а не обкладають додатковим податком всіх громадян, як це робить Нафтогаз. Я вже не говорю про ці бонуси, які були виписані де-факто тою самою наглядовою радою, яку у нас контролюють іноземці, невідомо, чим вони там займаються. І де-факто вони їм виписали немотивовану премію, яку одразу ж керівництво НАК «Нафтогаз» урочисто перерахувало за кордон. Пане Тарасе, а ви взагалі допускаєте, що «Нафтогаз» отримає нове керівництво, а контракти з Коболєвим не буде продовжено? Можливий такий варіант? Не виключений такий варіант, тому що Коболєв на занадто токсична постать, особливо з преміями, і не виключено, це все ж таки Гройсман дотисне цю справу, тому що, ну, як це, він де-факто є акціонером найбільшої компанії, і керівництво виробляє все, що хоче. Тому в даному випадку, скоріше все, буде дотиснуте питання, тому що він занадто токсичний. Це раз питання в тому, хто буде наступний, чи понесе відповідальність все ж таки керівництво «Нафтогаз» за оборудки з газом, оборудки з преміями, які вони не заробили, і так далі. Хоча, звичайно, вони сильно опираються. Ми бачимо зараз потік новин про нові звитяжні перемоги над «Газпромом» по всьому світу. Це мені нагадує історію про золото полуботка, яке десь знаходиться і десь воно знайдеться. Але поки що грошей навіть так званих відсуджених із «Газпрому» ми досі не бачимо в нашій країні. Але премії на них вже виписані. Ну що ж, я дякую за ці відповіді. Політичний експерт Тарас Загородній був на зв'язку зі студією нашої програми.